На годинниках мої вітання всім, хто зустрічає цей день разом з командою «Інтера». Я Юлія Шпачинська. Найближчі 20 хвилин будемо говорити про найважливіші новини країни та світу. Ніч у зоні АТО минула спокійно. Терористи не відкривали вогню по позиціях українських військових, повідомили у штабі АТО. Однак ситуація на Донбасі залишається напруженою. Напередодні бойовики, попри наявний режим тиші, активно обстрілювали Донецький аеропорт, Дебальцеве та Щастя. За останню добу втрат серед українських військових немає. Репортаж з передової. Дивіться далі. Бойовики відкривають вогонь регулярно, наче за годинником. Після того, як самопроголошений лідер ДНР Захарченко оголосив зі свого боку режим тиші, терористи не тільки не відтягнули свою артилерію від Донецького аеропорту, але й не припинили обстріли. От вони там всі внизу сепаратисти сидять. Так нам лучше уйдіть і спрячтесь. Да смішно. Вчора з утра позвонили, сказали, що об'явлено перемир'я на 2 дні і участились обстріли. Мінометы, гради, артилерія. За ночь прилетіло 4 залпа градів. Перемир'я немає. Вони по нам постійно стріляють. Останній раз ми вчора йшли від танкістів по дорозі і буквально в метрах 5 від нас лягали міни. Ну, скоріш за все, 82-га, то що ну, не чутно було свисту. То ну, 120-ка летить. Тільки потім зривається, десь 2 секунди є. А ця і зразу зірвалася. Напередодні в день поновилися бої в районі Литовища. Бойовики почали стрілянину з великокаліберної зброї. Згідно з режимом припинення вогню, тільки після їхньої атаки українські військові змогли дати відсіч. У тому числі по одній з вишок шахт Донецька. Там перебував ворожий коригувальник вогню. Тут поблизу аеропорту не минає і дня без поранень. Головна проблема – евакуація поранених на безпечну територію. Ось на що бойовики перетворили автомобіль одного з батальйонів, у якому бійці везли свого пораненого товариша. У ранених зачастую буває, скажімо, це навіть, я можу сказати, тільки по нашій стороні дороги, как бы, і по 6 чоловік в день. Учитывая то, що тут стоять різні підрозділення, там, как бы, і воєнні, і батальйони, і от, то централізований, скажімо так, воєнний, медицинний, ну, тут ні. Стріляють терористи і по мирних жителях. За тиждень так званої тиші тут розбомбили чимало будинків, де залишаються цивільні – 200 людей. Більшість – пенсіонери або ж селяни. Під артобстрілами вони зібрали урожай зернових – 80 тонн. А живуть без світла, газу і без грошей. Зарплату їм уже, говорять, навіть не нараховують. Навіть приходили з Донецька, значить, люди пішком, щоб убрати урожай, який ще залишився. Ми повинні убрати урожай. Мы семеноводческое хозяйство, выращиваем сорта новые зерновых, ячменя, озимой пшеницы. И надо было сохранить эти сорта. Ще одна гаряча точка – Дебальцеве. По ньому бойовики у неділю вдарили 13 разів. За інформацією нашого джерела, в районі Нікішиного терористи ввели вогонь з урагана. Найбільша точка напруження знаходиться поблизу населеного пункту Дебальцево, саме на цей населений пункт, а також ті населені пункти, що межують з ним, припадає найбільша кількість обстрілів. Олександр Казакова, Ірина Баглай, Олександр Данилов, телеканал «Інтер». Петро Порошенко виступив зі зверненням до українців, розповів про реалізацію свого мирного плану і зміцнення обороноздатності держави. Президент наголосив, з полону бойовиків звільнено майже 1500 українців, а наступ ворога вдалося зупинити по всьому фронту. Режим припинення вогню встановлено вже вздовж значної частини лінії зіткнення. Нині одним з головних завдань залишається встановлення контролю на українсько-російському кордоні, зазначив глава держави. Вздовж цієї смуги зіткнень будують 3 лінії оборонних фортифікаційних споруд, блокпости, протитанкові рови, загородження, довготривалі вогневі споруди, бліндажі, окопи, траншеї, місця для зенітно-ракетних комплексів та танків. Ці споруди мають стати серйозною перешкодою для тих, кому захотілося б проникнути вглиб української території, наголосив Порошенко. І додав, що сподівається на повне припинення вогню на Донбасі вже в найближчі дні. Ми розраховуємо вже найближчими днями добитися таки повного припинення вогню. Після того, як це станеться, почнеться створення буферної зони. Обидві сторони
мають відвести важке озброєння на 15 кілометрів вглиб контрольованих територій. І як наслідок утвориться 30-кілометровий пояс безпеки. І це унеможливить обстріл бойовиками населених пунктів Донбасу і принесе довгоочікувану безпеку мирним мешканцям. Ну і Петро Порошенко вже цього тижня може зустрітися з президентом Росії. Зустріч має відбутися на саміті Азія-Європа, який пройде в Мілані 16-17 жовтня. Напередодні Ангела Меркель та Володимир Путін обговорили підготовку до цієї зустрічі. Деталі телефонної розмови поки що не розголошують. Відомо, що однією з тем саміту стане ситуація в Україні. Сьогодні Петро Порошенко внесе в парламент кандидатуру нового міністра оборони України. За інформацією, що з'явилася на президентському сайті, колишній голова Валерій Гелетей сам подав рапорт про відставку. Напередодні глава держави його підписав. Голосування за нового очільника відомства відбудеться у Верховній Раді завтра. Росія відводить війська з Ростовської області. Про це повідомили напередодні у Міноборони Федерації. Мовляв, військові підрозділи завершили літні навчання та повертаються у пункти постійної дислокації. Загалом йдеться про 17 тисяч російських вояків, які стояли поблизу українського кордону. Нагадаю, у березні та травні цього року Путін уже віддавав накази відвести війська. Проте в НАТО це не підтверджували, і Росія лише нарощувала свою військову міць на кордоні з Україною. Російська артилерія обстрілювала українські землі, а російські військові воювали і далі воюють на боці терористів на Донбасі. ОБСЄ збільшить кількість своїх спостерігачів в Україні до 1500. Про це заявив Петро Порошенко. Раніше він попросив представників організації надіслати на схід України більше інспекторів, аби забезпечити об'єктивний контроль за ситуацією. Міжнародні експерти стежитимуть за припиненням вогню, а також за відновленням українського контролю над кордоном з Росією. Президент дав добро на очищення влади. Передусім під люстрацію потрапляють ті, хто обіймав високі посади за часів Януковича. І також є чимало керівників із силових відомств – Міноборони, МВС, СБУ, прикордонної служби. Там уже складають люстраційні списки. Хто в них – дивіться у наступному матеріалі. Ну, це ж треба всіх під одну метелку ставити, або їх повольняти, а інших набрати. Це легше. А если старых оставлять, у старых свои эти, ну как вам сказать, ну свои связи. Так что если один остався, то другой уже через його и будет то же, что и было. Двірник дядько Сашко – спеціаліст із чистоти. Каже, пильнувати її треба не тільки на столичних вулицях. Президент дав добро на очищення влади. Найболючіше закон вдарив по силовому блоку. Під люстрацію потрапляють ті, хто обіймав високі посади за часів Януковича, а також ті, хто закінчував вищі КДБ і працював в органах. У прикордонній службі таких немало. Ми розглядаємо це положення закону не як очищення влади, а як знищення керівного складу Державної прикордонної служби України. У Міністерстві внутрішніх справ теж складають свої списки. Тут колишніх кадебістів майже немає, зате багато тих, хто був причетний до розгону Майдану. Закон непростий для суспільства, і потрібно далі приймати рішення про те, як його правильно приміняти. Це трудний путь, але його потрібно пройти. Закон про люстрацію – це не тільки покарання, а й шанс очистити совість і мундир. У Міністерстві оборони теж запустили маховик переатестації тих, хто носить погони. Люстрація буде проведена, в першу чергу, для тих, хто займається забезпеченням. Люстрація для тих людей, хто був в зоні АТО, хто себе проявив, мови бути не може. Якою буде люстрація в СБУ? На наш запит поки не відповіли, адже тут багато тих, хто пройшов чекійську систему. Що говорити, сам глава Служби безпеки Валентин Наливайченко закінчив Інститут розвідки КДБ СРСР. Правда, в законі про очищення влади є один хитрий пункт. Люстрація не зачепить випускників шкіл КДБ із технічних спеціальностей. Чи стосується це Наливайченка, незрозуміло. Якщо люстрація запрацює по повній, змете сотні тисяч людей, говорить кадебіст зі стажем у минулому розвідник Микола Маломуж. Це буде зрив общества. Це буде колосальний взрив, це буде дезорганізація. Лучших кегебістів не буває. Як працювали на Кремль, так і сьогодні виконують ці завдання. Оперуповноважений Олексій Очеретний не проти люстрації, але з однією поправкою – починати треба з верхів. Однак при цьому і не забувати про низи. Должна бути відповідальна зарплата. Я думаю, чесних працівників завжди можна знайти, ну, і поставити їх в такі рамки, коли їм не вигідно було б брати.
Щоб не зіпсувати трудову, записом звільнений за статтею, багато силовиків зараз масово йдуть на пенсію з належною вихідною допомогою. А вона у генералів і полковників чимала. Або вирушають у відрядження на Донбас. Можна відбілити ім'я, якщо пройшов через АТО. Закон про чисті наміри і високу мету ще не запрацював на повну силу, а вже розколов українців, поділивши їх на тих, хто за і хто проти. Чи потрібно чистити ряди силовиків у розпал війни? Ігор Цуркан, Олена Механік, телеканал Інтер. Гарантувати всі соціальні виплати можливо тільки у тих містах та селах Донбасу, де встановлено українські прапори і відповідно діють українські закони. Про це напередодні заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Те саме стосується підготовки цих регіонів до зими і початку опалювального сезону. Віце-прем'єр наголосив, важливо, аби бойовики на Донбасі нарешті припинили обстріли, адже відновлювати інфраструктуру в умовах бойових дій неможливо. Також Гройсман додав, що уряд спільно з ООН, ЄС та Світовим банком розробив план відтворення Донбасу. Захмарний курс і відсутність валюти в банках. Українці намагаються створити для себе власну подушку безпеки і запасаються доларами та євро. Це якщо вдається їх купити. Черги в обмінниках формуються ще до відкриття, а грошей вистачає години на три. Спробували запастися валютою і наші кореспонденти. Як це було, дивіться далі. Дівчинка, ми хочемо $200 купити. А чому ви робите вид, що ви нас не бачите? Ось так безрезультатно завершилася контрольна закупка Валерії Гонтаревої в одному з комерційних банків столиці. Аби вгамувати ажіотаж, наприкінці вересня Нацбанк дозволив продавати в одні руки максимум $230 у день. Щоб у касах завжди були зелені, банки щотижня в НБУ купують близько $100 мільйонів. Але їх, як і раніше, немає. Ми теж спробували купити валюту. За годину до відкриття біля дверей одного з державних банків чекають кілька людей. Складають список тих, хто у черзі. Вже є 13 охочих. Так, а по скільки дають? 100 євро сподобалося. І на скільки вистачає? На 15 чоловік. В розмові поза камерою менеджери банку розповіли, у черзі щодня бачать одних і тих самих людей. І ці люди добре обізнані з фінансовими справами установи. $1500, $1500 євро. Їм не привозять, вони тут. А ви з ними якісь зв'язки там маєте? Проста схема, що дозволяє кмітливим українцям без особливих зусиль заробити на шматок хліба з маслом. Він покупає по 13 гривень в банку і продає на чорному ринку, пусть навіть по 15, там, для круглого рахунку. 2 гривні на долари і $200 в руки. Це 400 гривень спекулятивно.